Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 11 вересня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі в Хмельницькому сталася дорожньо-транспортна пригода. На проспекті Миру водій «Фіату» не дотримався безпечної дистанції руху, і його автівка зіткнулася з «Вольксвагеном», який зупинився попереду. Люди в цій аварії не травмувалися. Загалом ніч, повідомляє заступник керівника прес-служби патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на території обслуговування патрульної поліції минулося без надзвичайних подій. На автошляхах Житомир-Чернівці патрульні виявили одного водія на підпитку, в обласному центрі – двох. Дорожньо-транспортних пригод на автодорогах міста не сталося. За ніч службу 102 в обласному центрі викликали 45 разів. За словами Людмили Чернилевської, більшість скарг – це галасу вночі, вживання алкоголю в громадських місцях і сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху патрульні задокументували 30 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина, народилося 9 дітей, 8 дівчаток і хлопчик. Найбільша вага малюка – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 800 грамів. 9870 одномісних пар для першокласників отримали школи області. Це 65% від необхідної кількості, повідомила заступник директора обласного департаменту освіти Тетяна Дупляк. На закупівлю парт Хмельниччина отримала 15 мільйонів гривень з державного бюджету, 8,5 використала. Нагадаю, одномісні парти – це вимога нової української школи. Кошти надійшли, однак вони в часі розтягнуті помісячно фінансування до кінця жовтня місяця, і тому процес закупівлі парт на сьогодні в області, як і в усій Україні, триває. Практично всі 14 тисяч першокласників мають сидіти за одномісними партами. Якщо сьогодні на 65% укомплектовані заклади освіти, просто вони не однаково, не в рівній мірі укомплектовані в навчальних закладах, то ми говоримо сьогодні, що ще 35% учнів сьогодні сісти за такі одномісні парти не змогли. Щоб такі були у нас райони, де абсолютно не надійшли меблі і парти, в нас таких уже на сьогодні немає. Сьогодні о півдні на стадіоні «Поділля» в обласному центрі відбудеться спортивний фестиваль школярів «Junior Z». Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталія Томусяк, фестиваль влаштують, аби ознайомити школярів та вчителів фізичного виховання із 30 новими модулями. Серед них – питанг, черлідинг, самбо, фризбі, хортинг, аеробіка, флорбол та ще 23 види спорту. Їх можна запроваджувати і використовувати на уроках, перервах та в позаурочний час. Нагадаю, ці модулі у Хмельницькому в лютому цього року презентував лідер спортивного руху «Junior Z» Олександр Педан. Тоді він сказав про них. Я чекаю, що вже в наступному році діти будуть йти на уроки фізкультури із задоволенням, з усмішкою, тому що в них буде право вибору нових видів спорту, що наші фізруки стануть суперменами в їхніх очах, і діти будуть прагнути йти за ними, і що діти будуть кайфувати на фізрі. Хмельницькі школи, які першими доєдналися до руху «Junior Z», отримали безкоштовно спортивне обладнання. І в цьому році в обласному центрі проводили перші міські змагання з питанку. Наш випуск на цьому завершено. Наш ефір продовжать мої колеги з ранкового шоу. Ми з вами зустрінемося за півгодини.